Я містер Трейсі. Сьогодні ми перевіряємо фрукт, тока, електрик. У мене є цей фрукт. Ну і так, перший наш скіл – це якийсь порив тока, електронний вистріл. І вони доволі далекобойні. Ось що він хай там заспавниться. Дивіться, ось звідси аж до стає. Другий скіл – це хай теж заспавниться. Другий скіл – грозовий луч. Ми стріляємо таким лучом електро. Поняли? Зараз вам можу вот такого показати. Бачите, типу таким. Далі небесний гром. Давайте щось перевіримо. Наскільки він далекобойний. От звідси. І запуск. Ого. Аж здорово. Відлучила ще його меч. І чорний. Звичайно, це сказати. І чорний м'яч. Це ми робимо такий грозовий м'яч. І хіу. І ми типу його так запускаємо. Ще в нас є передвіження. Ну, це типу деш. Щас покажу, він урон наносить. Да, він урон наносить. Начебто. Я вже не пам'ятаю, я дуже... Ну, щось по типу таку. Ну, це Джокер. Хит. Чау. Ні, урон він не наносить. Ще в мене є тройна катана, але про це ми можемо поговорити в другий раз. І ми не прощаємось. І всім бай-бай!